Дивіться, за мить, хто винен, чому досі немає результатів про причини отруєння дітей у Черкасах, Миколаєві та Харкові. Сьогодні у столиці фінал Ліги чемпіонів, як Київ виборов право проводити головний футбольний поєдинок року. Київ, за яким сумують, чому столиця перетворюється на місто занедбаних пам'яток і хаотичних забудов. Спецрепортаж. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Двоє поранених наших армійців та більше трьох десятків обстрілів. Так минула доба. На фронті ворог стріляв майже по всій лінії зіткнення. Найзапекліші бої точилися на Світлодарській дузі. Тут окупанти гатили з артилерії та важкого озброєння у районі Луганського і Троїцького. Не вщухала ворожа канонада і на Луганщині. З мінометів бойовики накрили оборонців Кримського та околиці Попаснянського району. На Приморському напрямку вже традиційно неспокійно біля Мар'їнки, Широкиного та Водяного. Нашим армійцям вдалося ліквідувати двох бойовиків, ще чотирьох поранено. Євросоюз закликав Москву негайно звільнити режисера Олега Сінцова та інших українських політв'язнів, адже їх засудили із порушеннями міжнародного права та елементарних стандартів правосуддя. Кремль утримує українських політв'язнів за ґратами незаконно. Сінцов, зокрема, просто виступав проти анексії Криму, а його кинули за ґрати на 20 років за сфабрикованою справою про тероризм. Нещодавно Сінцов оголосив голодування, вимагає звільнити всіх незаконно затриманих українців, які перебувають в Росії та окупованому Криму. Заявив, що якщо його вимоги не виконують, готовий померти. Тож ЄС очікує, що Москва все ж дотримається міжнародних прав людини і відпустить усіх українських бранців. Черкаси, Миколаїв, Харків. Труяться діти. У Черкасах невідомою речовиною, в інших містах начебто хтось розпилив сльозогінний газ. На щастя, усі діти наразі в нормі, їхньому здоров'ю нічого не загрожує. Та турбує інше. Досі невідомо, чим потруїлися учні і хто винен. Чому досі немає результатів експертиз? Факти розбиралися. Черкаси, Миколаїв, Харків. Зі шкільної парти одразу на лікарняні ліжка. Потерпілих більше 100 дітей. Школярі труїлися невідомою речовиною. У них паморочилася голова, ставало зле та не вистачало кисню у легенях. Останній випадок стався у Харкові. Я був в туалеті. Ну, там почало воняти перцем. Я потім вийшов з туалету, кашляв, все. Рятувальники та поліція одразу припустили – діти отруїлися через розпилення перцевого газу. Поширити отруту могли самі учні. Та минув майже тиждень, і причина отруєння і досі лишається загадкою. В настоящее время с Харьковской областной детской больницы номер 1 ожидается ответ о диагнозе, с каким были доставлены учащиеся данной школы, с целью принятия решения о назначении необходимых экспертиз. Результатами не можуть похизуватися і миколаївські правоохоронці. Спочатку там заявляли, що під час уроку хтось з учнів у туалеті чи коридорі розпилив із балончика сльозогінний газ. У будівлі школи хіміки ДСНС навіть робили заміри повітря, але визначити причину отруєння не можуть. На мою думку, саме доступне, що може бути, це ось балончики з перцевим газом. Вони мають тимчасову дію, подразнювану і сльозоточиву дію. Та найбільше насторожують результати аналізів отруєння дітей у Черкасах. На сьогоднішній момент ніяких результатів у нас, на жаль, немає, але вже пройшло достатньо часу. Хотілося б знати, від чого отруїлися наші діти, для того, щоб боротися з можливими там джерелами такого цей отруєння. Хоча щойно трапився інцидент у Черкасах, у дітей побував десант чиновників найвищого рівня. Обіцяли причини отруєння оприлюднити в найкоротший термін. Фактам вдалося знайти лабораторію у столиці, де вивчали аналізи черкаських дітей. Маючи власний інститут токсикології, урядовці чомусь довірили робити цю справу приватній німецькій клініці. Саме через відсутність аналізів отруєння у Черкасах заговорили про сплановану диверсію. Скоріше всього, маємо діло з диверсією.
в каком она там виде была, должны были погибнуть. Может быть, действительно была именно так проводилась, чтобы никто не погиб, слава Богу. А у парламенті навіть закликали урядовців та депутатів створити спеціальну робочу групу, яка розставила всі крапки у дивних випадках отруєння школярів. Це теракти, які відбуваються проти українських дітей. Щоправда, братися за ці справи у Службі безпеки України не поспішають. Мовляв, цим займається місцева поліція. Версія теракт чи диверсія там не розглядають. У Миколаєві та Харкові відкриті кримінальні провадження за статтями хуліганство, а у Черкасах – порушення санітарних правил. Тож, доки силовики і самі не можуть розібратися, що це за злочин, батьки учнів нервують. Олег Корнієнко, Тетяна Доцяк, Ірина Цимбал, Олена Горячева, Анастасія Фельченко. Факти ICTV. Розпечена лава вулкана Кілауеа на Гаваях знищила півсотні будинків. Величезні площі островів вкриті небезпечною речовиною. Вдалося зафільмувати, як вогняна маса розливається і випалює все навколо. На кадрах, відзнятих із гелікоптера вночі, видно, як жовто-гарячі струмки розтікаються територією. Лава потрапила і в океан. Внаслідок реакції солоної води і гарячої речовини утворюється небезпечний дим. У різних місцях із-під землі вириваються вогняні фонтани. Сміливці підбігають якомога ближче, щоб побачити незвичайне видовище. Вулкан Кілауеа прокинувся на початку травня. Відтоді відбулося кілька вивержень. Майже з усіх куточків острова постійно видно величезний стовп диму. Сьогодні ввечері в Києві визначиться переможець фінального матчу Ліги чемпіонів УЄФА. Зійдуться іспанський Реал та англійський Ліверпуль. Вперше доля найпочеснішого клубного трофея Європи з'ясується в Україні на столичному НСК «Олімпійський». Нам довірили найважливіший футбольний поєдинок 2018-го майже два роки тому. Давайте згадаємо, як все розпочиналося. Середина вересня 2016 року стала знаковою не лише для нового очільника УЄФА Олександра Чеферіна, а й України. Лише за два дні після обрання президентом словенець оголосив Київ столицею фіналу Ліги чемпіонів 2018 року. Головні вітчизняні футбольні функціонери тоді в один голос твердили – столиця впорається з проведенням такої події не гірше за чемпіонат Європи. У нас все готово, є готелі. Є красень стадіон, є сьогодні красень аеропорт. Нам нічого не потрібно будувати. Фінал Ліги чемпіонів 2018 року на НСК «Олімпійський» буде виглядати не менш гонорово, аніж Євро-2012, яке по-справжньому відкрило світу нашу унікальну гостинну землю. Це приблизительно по організації, як фінальний матч чемпіонату Європи 2012 року. Що вложень практично ніяких. 2012-го Київ та НСК «Олімпійський» успішно прийняли 5 матчів, включаючи фінал Євро. Тоді перемогу на київській арені святкувала збірна Іспанії. Цього разу фіналістом також буде іспанська команда, найтитулованіший клуб Європи «Реал Мадрид». Фінішувавши другими в своїй групі, у плей-офф мадридці впевнено пройшли ПСЖ та здолали по черзі «Ювентус» і «Баварію». Перемога в Києві принесе «Реалу» третій поспіль та загалом рекордний 17-й кубок Ліги чемпіонів. В мене просто чудові спогади про Київ. На цьому стадіоні Іспанія стала чемпіоном Європи, і я сподіваюся, що та частина тріумфу залишиться зі мною і на цей фінал. Завадити перемозі іспанців спроби Ліверпуль. Англійці в попередніх раундах плей-офф розгромили Порту та співвітчизників Манчестер-Сіті, а у півфіналі здолали кривдників Шахтаря та Барселони італійську Рому. 1981 року Реал та Ліверпуль вже зустрічалися у фіналі найпрестижнішого Єврокубка, і тоді успіх з рахунком 1-0 святкували червоні. Чекати, хто ж забере з Києва справжній кубок Ліги чемпіонів УЄФА, а не ось цю 20-метрову копію, встановлену на Софійській площі, залишилося лише кілька годин. Втім, незалежно від результату, виграє українська столиця, яка цієї весни стала частиною футбольної історії. В'ячеслав Цимбалюк, Ілля Кондратенко, факти ICTV. Отже, фінал Ліги чемпіонів Реал-Ліверпуль о 21:45. Не пропустіть наш вечірній випуск о 18:45. Ми розкажемо про передматчеві настрої команд і атмосферу у фан-зонах. Буде пряме включення. Ну, а сьогодні ще й День Києва. Вже 36 років поспіль він припадає на останні вихідні весни. Цього року, окрім традиційних розваг, прогулянок, концертів та пікніків, у столиці ще й футбольне свято. Та за всією цією красою ми вирішили подивитися на Київ більш прискіпливо. Тотальна забудова, руйнування архітектурних пам'яток, нестача садочків, шкіл, парків. Що можна було б зробити, аби столиця стала кращою? Київ святкує. Київ
сумує за своєю атмосферою старовинного міста. Я тут народилась і, звичайно ж, улюблене моє місце – це Андріївський узвіз. Пам'ятаю, у голодні 90-ті, на День Києва, я навіть пробувала підторговувати тут дерев'яним намистом. А от десь тут була стіна Віктора Цоя, його прихильники збиралися, аби співати його пісень. Тепер трошки інші реалії. Театр на Подолі хтось називає крематорієм, хтось захоплюється. Та узвіз, який увесь центр столиці виявився надто ласим шматком для забудовників, які в погоні за дорогими метрами вбивають історичний дух прадавнього Києва. Багато старих будинків на узвозі стоять привидами. От нібито вбрання на них є, щоб були красивіші. А таке враження, що хтось там на горі сидить і чекає, поки все це добро візьме і само завалиться. Що не донищують дощі й морози, зникає у вогні, як от центральний гастроном на Хрещатику. Розвалюється на очах будинок славетного авіаконструктора Сікорського. Про нього тут нагадують хіба фотографії. Схожа доля у садиби Мурашка. Там була така меморіальна дошка гранітна. Я її потім серед сміття знайшов. В 11-му році горіло, в 9-му році горіло, в 13-му році горіло. Періодично хтось щось підпалює, і це, звичайно, випадково. Садиба вціліла завдяки Олександру Глухову. Це той дивак, який лишився тримати оборону у сусідньому також історичному будинку, який 2007-го продали забудовникам. І хоч нині маєток знову у комунальній власності, та цього так і не скажеш. Історичний Київ забудовують активно і хаотично. Якщо раніше з лівого берега столиця вражала зеленими кручами Дніпра і банями Києво-Печерської лаври, нині їх обступили елітні і часто потворні висотки. Все почалося з ось цієї 18-поверхівки на Грушевського. Це чи не найскандальніше будівництво столиці. Ще 2005-го тодішній президент Віктор Ющенко обіцяв її знести. Але цього досі не сталося. Навпаки, в історичному центрі міста почали з'являтися схожі бетонні монстри. Причому один за одним. Як і неподалік буферної зони Софії Київської, скандальне будівництво по вулиці Гончара. Через зайві поверхи висотки головну святиню України ледь не виключили з охоронного списку ЮНЕСКО. Ще один скандальний майданчик на місці Сінного ринку поблизу Львівської площі. Тут на маленькому клаптику землі всупереч усім будівельним нормам виросли висотки. Та що там ринок? Торгові центри ліплять уже просто над станціями метро, не дбаючи про безпеку мільйонів пасажирів. Київське метро Героїв Дніпра – все у забудові. Продовж 2 років тут майже виріс новий торговельний комплекс. Будівництво ведуть прямо над підземкою. Забудовника не зупинили ані висновки архітекторів про небезпечне будівництво, ані неодноразове руйнування стелі над коліями метро. Будують багато, але часто не те, чого чекають жителі міста. Зведених з нуля парків за останні 10 років майже немає. Місто хизується, що їх постійно оновлюють і досаджують. Але капітальні ремонти великих парків затягуються на роки. Наприклад, ось це урочище Наталка на Оболоні, яке відвоювали активісти, ще й досі реставрують. А ось цей маленький зелений оазис на перетині 2 проспектів, тепер сквер Василя Стуса. 10 років тому через забудову ледь не знищили. Тоді тут спиляли до 1,5 сотні дерев, серед них і столітні дуби. Ось усе, що від них лишилося. Активісти зі скандалами і протестами, але відстояли його. Бракує столиці не лише зелених зон. Якщо би завтра мені довелося віддавати малюка до дитсадка, то я би довго його шукала. Бо насправді садочки будують десятки разів повільніше, аніж хмарочоси чи торгівельні центри. Садочки в деяких районах переповнені на понад 150%. Статистика показова. За останні 5 років збудовано з нуля лише 6 садочків і 4 школи. Зате торгові центри, банки і автозаправки на кожному кроці. Та попри все, Київ лишається Києвом. Для когось найкрасивішим містом на землі. Для когось найбільш романтичним або тим, за яке варто постійно боротися. Другий тиждень жителі Херсону і Миколаєва проживають справжній театральний бум. Щовечора на десятках сцен йдуть вистави. Це ювілейний 20-й фестиваль Мельпомена Таврії. Чим він особливий, знає Олена Горячева. 57 театрів, сотні акторів із 11 країн світу і тисячі глядачів. У Херсоні проходить 20-й фестиваль Мельпомена Таврії. Що
Щовечора на десятках професійних театральних сцен у будівлях і просто неба ніби відбувається сеанс психотерапії. Актори розігрують сцени з життя, викликаючи гнів, сльози та сміх. Угорський театр привіз виставу англійською мовою, але дуже поганий синхропереклад. Я розумію, що він якийсь гугловський, там, ну, незрозуміло що, але зал відчує, що реагує, вони сміються. В залі молодь, яка розуміє англійську мову. І це мене теж надихає, що, ну, дивіться, от наші діти, вони інші, вони вже в Європі. За 20 фестивальних сезонів херсонці стали справжніми театралами. Познайомилися з відомими режисерами і, не виїжджаючи до столиці, побачили гучні вистави. Тепер до них приєдналися і миколаївці. Спектаклі йдуть у місцевих театрах. Тут завжди аншлаги. Квитки розкупили ще кілька місяців тому. Особенно мне в этом году понравилось, что очень много именно с Украины. Житомирские, Черниговские, Луганские приезжали. Для меня это всегда событие. Это живой источник, к которому можно припасть в любой момент. Мельпоме на Таврії – це ще й майданчик для творчих зустрічей. Цього разу театральні проблеми обговорювали режисери та організатори фестивалів. Наступного року зустрічатимуться драматурги. Відродження українського театру підштовхує інші мистецтва, впевнений міністр культури Євген Нищук. Ми переживаємо театральний бум, бо статистика, яку ми отримуємо звідусіль, показує не просто добру тенденцію, а просто неймовірні показники відвідуваності глядачів. В театрах багато акторів стають тими зірками, на які ходять глядачі, яких вони бачать в українському кіно і в українських серіалах. Ввечері херсонські глядачі на сцені драматичного театру побачать міністра-актора у виставі «Три товариші», яку зіграє столичний театр Івана Франка. А завершиться фестиваль гала-концертом із гуртом «Козак Сістем». Олена Горячова, Даніїл Сліж, «Факти», ITV. І наразі це усі факти. Не пропустіть наш наступний випуск о 18:45 із Оксаною Гуцайте. Гарних вихідних. На все добре.